За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, четверо зазнали поранень. Такі дані оприлюднив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Каже, вперше за кілька тижнів на Донецькому напрямку ворог не застосовував артилерію, проте тривають мінометні обстріли, зокрема у Троїцькому, Новоселівці II та Авдіївці. Після 17-ї години противник відкрив масований вогонь в районі Авдіївської промзони. Бої тривали понад 6 годин. Ворог атакував зі своїх позицій по лінії Ясинувата-Яковлівка. На Маріупольському напрямку бойові дії велися здебільшого у другій половині дня. Окупанти активно застосовували БМП, міномети по всьому фронту. Найбільш жорстке протистояння вчора відбулося у Мар'їнці та під Докучаєвськом. Там українські війська були змушені відкривати вогонь у відповідь.